На Сумщину знову насуваються морози. Вже до кінця тижня температура на стовпчику термометра вночі сягатиме від мінус 15 до мінус 20 градусів морозу. В день же на жителів області та обласного центру, зокрема, чекатиме від мінус 8 до мінус 14. Також, за прогнозами синоптиків, до кінця тижня сніжитиме, а на дорогах, можливо, ожеледиться. Тож одягайтеся тепліше і будьте обережні.